Усім привіт! Сьогодні приготуємо в мультиварці-скороварці дуже смачні, соковиті курячі стегенця. М'ясо солимо, перчимо, додаємо приправу до м'яса, кетчуп, часник натираємо на дрібній терці. І все ретельно перемішуємо. Чашу мультиварки змащуємо вершковим маслом. Нарізаємо цибулю і викладаємо в мультиварку. Далі викладаємо курячі стегенця. М'ясо буде готуватися під тиском на режимі тушкування 30 хвилин. Неймовірний аромат виходить дуже смачно та корисно. М'ясо дуже апетитне, ніжне та соковите. Обов'язково приготуйте. Усім бажаю приємного апетиту!